Вітаю, наші любі друзі. Сьогодні ми маємо наступну зустріч в проєкті «Проактивний педагог» на каналі Ірина Пахомова. Дякуємо, що ви з нами. Тож сьогодні встановимо, про що ми будемо з вами спілкуватися. Ну, я підготувала такий сервіс «Аутодро», який дозволяє завдяки якимось нашим, можна сказати, досить скромним таким вмалюванні процесом створити певний малюнок, який можна дійсно розпізнати і використати такі малюнки для створення, наприклад, якихось дидактичних ігор або дидактичних матеріалів. Тобто ось така невеличка в мене інформація. Чи плануєте щось доповідати, пан Дмитро? Ну, ви будете сміятися, але це знову буде Гронато. Вам ще сподобалося, я так розумію. Ага, ще один режим, неоднозначний, але розповім, що я зрозумів стосовно цього, і як його використовувати можна. Дуже добре, дякуємо. У нас новий гість, пані Оксана, дуже раді вас бачити. Добрий день. Скажіть нам, будь ласка, як ви приєдналися, чи плануєте ви щось розказати, чи тільки сьогодні ви плануєте бути слухачем, і як ви дізналися про наші зустрічі? Ми дуже раді будь-якому новому гостю нашої програми. Як дізналася, була підписана на вас у Телеграмі давно, дуже подобається ваш канал, але про штучний інтелект то це тільки недавно побачила, що ви тут обговорюєте, дуже сподобалося. Ой, сьогодні я не готувалася, чесно вам скажу. Ми питаємо, у нас такі вільні діалоги, це не конференція, не форум. У нас такий, не знаю, формат поспілкуватися, щось показати, поділитися. І, можливо, навіть якщо не досконально, ми знаємо цей ресурс, ми просто якусь ідею там побачили і просто ділимося. Тобто це не так, що готуєшся, а просто приходиш і у вільному форматі, що тебе зацікавило, або десь щось бачив, чув, і ми ділимося будь-якою інформацією, яка, на наш погляд, є корисною для освітнього процесу. Дякую. Дуже раді вас бачити. Пані Олена, як у вас справа, як тиждень пройшов? Дякую, тиждень пройшов у святкуваннях, у приємних справах. Дуже добре. Будете сміятися, але я підготувала створення креативного відео. Супер! Працюю в цьому напрямку. Угу. Ну, добре, тоді у нас є про що поговорити і починаємо. Добре? Так, зараз я віконечко намагаюся відкрити. Що я хочу показати? Перше, чи бачите ви мою... Бачимо. ...кранчик. Ми створили окрему сторінку цього проєкту «Проактивний педагог», де я збираю усі наші зустрічі і посилання на статті, де вказані усі посилання на дані ресурси. Тобто все в одному місці, не потрібно шукати. Це перше. Друге, якщо у людини обмаль часу, то в нас виникла така ідея, щоб створити короткі відео по кожному інструменту. І вони від 3 до 7 хвилин, одне відео, один певний інструмент. І на цій сторінці будуть з'являтися ці відео, які ми плануємо знімати. Тож, оці дві такі нові сторінки на блозі Education Пахомова. Якщо цікаво, переходьте, будь ласочка, і знайомтеся. Що стосується ресурсу, про який я хочу розказати. Аутодро – інструмент для малювання. І цей інструмент, він працює на ноутбуці, планшеті, смартфоні, настільному комп'ютері. Переходимо за покликанням, посиланням Аутодро. І обираємо, відразу не потрібно навіть реєструватися,
обираємо або така розгортка вертикальна, квадратна або горизонтальна. Є такий інструмент, що ми починаємо щось малювати. Іде розпізнання, і нам пропонують отакі будь-які картинки. Ми можемо це все зменшити, збільшити, можна розмальовку робити, але мені подобається, ну, самостійно заливку певними кольорами. Набираємо так, або беремо інший кольор, ну ось. Але мені подобається, коли ми створюємо такі малюнки, і їх можна запропонувати розмалювати учням. Будь-які, наприклад, не знаю, що у нас, що побачи. Ось, ну. Будь-які предмети, в принципі, і розташовуються. Далі ми можемо взяти і або поділитися посиланням, і хтось щось домальовує, або завантажити. Завантажуємо, PNG-формат з'являється. Можемо підписувати. Ось такий інструмент, який я спробувала цього тижня. Як ви думаєте, чи має він місце в освітньому процесі, чи можемо ми його десь використовувати? Вибачте питання, лише не живу природу він робить, чи якусь там песика також можна, чи щось таке? Зараз подивимось. Слоника. Я не впевнена, що в мене слоник вийде. Так, давайте ми якогось... яку ми зробимо, тваринку якусь. Бачить. Дякую. Все, що бачите, все, що з носиком. Пишуть, що тут зображень досить багато і різних. От. Все зрозуміло, дякую. Пані Олена, ну чи виникла у вас якась ідея стосовно цього сервісу? Чи ви вже використовували подібний? Ні, цим сервісом я не користувалася. Наприклад, ідеї, ну, ще не придумала, вибачте. Якщо... Ну так, воно іноді буває, щось спливає. Я думала, для малечі, наприклад, дошкільна освіта, певні зображення, і можна їх поєднувати, як тестування робити, сторінки, або логіку якусь. Ну, або малювати в одному стилі якомусь, так. Так, або малювання, або просто розфарбовки. Так. Пані Оксана, чи якісь ідеї у вас виникли, як ви вважаєте, корисна, не корисна така штука? Корисна? Ну, я б оце вже в себе на уроці англійської використала. Розкажіть, яка ідея? Ми б і малювали, і називали, і можна... Знаєте, я люблю з ними робити отак, ну, наприклад, три малюнки, склади розповідь. От вони їх зробили і три речення ми склали. Ну, добре, нормально. Такі речення я люблю. Ну, це я вперше бачу. Добре, оце мені сподобалося, що дуже легко і швидко можна знайти, ну, всі малюнки і намалювати. Да, і те, що ви маєте в собі, у собі в голові, то ви зображення, і воно буде іменно в такому порядочку, що не потрібно шукати десь і складати. Добре, супер. Дякую, тож давайте продовжуємо. В мене такий невеличкий. Так, ну що, це можна я, да? Так, зараз увімкнемо.
Вимкнулося? Так, а я знову про цей Canvas Editor сервісу Granado AI. Тут ще є один режим роботи, він називається Image to Image. В принципі, це повторює деякі риси інших сервісів. Але ну, розповім, як це працює тут, і запропоную, навіщо це може бути. Скажімо, ми щось генеруємо зображення, якусь історію створюємо несуттєво. І воно нам генерує, а ми точно уявляємо собі, що ми маємо побачити. Докладно все описуємо, прописуємо ці промти, налаштування встановлюємо, а воно нам показує щось трішки інше. Так от, якщо ми такого досконалості хочемо, і, скажімо, нам потрібен якийсь персонаж у якійсь конкретній позі, а він ну, не може, чи ми не можемо описати цю позу, чи він не може її створити, то тут нам, скажімо, може допомогти цей режим. Зараз покажу, що я маю на увазі. Завантажуємо, тобто ми хочемо розташувати якийсь конкретний персонаж в конкретній позі. Завантажуємо позу, яку ми хочемо повторити. Скажімо, ось Брюс Лі, стоп-кадр з фільму. Розташовуємо рамку генерації, як зазвичай, так, щоб вона охоплювала цей персонаж. Далі перемикаємось режим роботи редактора на Image to Image. Далі, що тут неочевидним є, от тут в правій частині прокручуємо всю цю панельку вниз і вмикаємо режим, тут написано Control-Net. Без нього результат буде непередбачуваним, скажімо так. Так, я розумію, що це доволі складно, ну, заковиристо, але ж вмикнули Control-Net. А далі ми можемо вибрати у цього Control-Net-у кілька режимів в роботи. Ну, або пусто імідж, тобто перетворюємо позу в зображення, або edge to image. Edge, ну, це границі, скажімо так, які він тут виявить. Спочатку поговоримо про pose to image. Це працює, якщо у нас в межах рамки генерації є лише один персонаж. Він буде намагатися скопіювати його позу. Тобто далі ми пишемо prompt. Ну, якого персонажа ми хочемо розташувати в приблизно такій позі? Ну, у нас зараз свята, хай це буде Санта-Клаус. Тобто ми хочемо побачити Санта-Клауса приблизно в цій позі. Далі ми маємо налаштувати оцей параметр Control-Net Weight. Тут багато повзунків, ну, але основним є ось цей. Чим більше змінюється від нуля до одиниці, чим більше до одиниці, тим точніше намагатиметься повторити позу. Ну, за досвідом можу сказати, що десь там для posto image в межах 0.7-0.75, ну, як на мене, найкраще буде. Натискаємо «Згенерувати», і, по ідеї, він нам має згенерувати те, що ми написали в описі, приблизно в гармонійному для нього так оточенні, і приблизно скопіювавши ось цю позу. Ну, тут з руками. Так, з руками якісь проблеми. Ну, в принципі, ви зрозуміли. Ну, якщо нам щось подобається, як завжди, натискаємо accept, завантажуємо. Тепер, що зміниться, коли ми перемкнемо з post to image на edge to image? Edge to image, він виявляє усі границі, що він бачить на зображенні,
намагається відтворити все це, враховуючи наш прунт. Ну, мабуть, швидше побачите, аніж я намагатимусь розповісти, що це таке. Думаю, що це буде більш бойовий такий Санта. Ну, так, бачите, так? Він все ще Санта, але такий вже більш бойовий. Тобто, працює це ось так, коли ми хочемо скопіювати позу. Коли ми хочемо, у нас не один персонаж, а кілька, ми хочемо скопіювати позу на всій сцені. Видаляємо це, візьмемо фотографію, де в нас два персонажі. Ось Віталій Кличко і, на жаль, не пам'ятаю, хто цей інший боксер. І тут ми хочемо працювати з двома персонажами, скопіювати цю сцену за тим промптом, який ми напишемо. Якщо ми увімкнемо просто імідж, він сконцентрується, скоріш за все, на одному персонажі, тому буде виглядати якось дивно. Ну, давайте зробимо, щоб побачити. І тут, мабуть, треба трішки зменшити контрольний твіт. Скоріш за все, буде один з них. Ну, да, це воно щось незрозуміле робить. Не робимо так. А от Edge to Image увімкнули, скоріш за все, треба десь зменшити буде, щоб вони, ну, щоб, якщо ми залишимо Санта-Клаусів, щоб вони не дубасили один одного, а щось таке більш креативне він зробив. Тобто, чим більше цей параметр до одиниці, тим більше намагатимемо. Ну, мабуть, іще треба. Ну, ось тут він його там лоскоче, мабуть, за вушками. Ну, таке. Тобто, ідею, думаю, ви зрозуміли. Ну, давайте ще, щоб вони все ж таки були більш лагідними. Ця генерація скільки токенів забирає? Так, це 4 токени, тобто один на зображення. Ну, це взагалі так. Санта після трудового дня. Тобто один токен на зображення. Тут ми можемо перемикати моделі генерації наверху, в верхній частині. Як на мене, найбільш адекватними є дві оце, Absolute Reality та DreamShaper. Можна експериментувати з іншими, але на мій смак ці найкращі. Ось це те, що я хотів розповісти, якщо ми хочемо помістити персонажів. Так, ми цей промпт пишемо, ну, я тут сполінився, лише Санта-Клауса, ми докладно, як завжди, описуємо, що ми хочемо побачити, і результат буде більше відповідати нашим очікуванням. Але ж, в принципі, якщо ми хочемо приблизно скопіювати позу, ну, можна це робити так. І ще одне застосування, яке я можу запропонувати, не впевнений, що це в навчальному процесі буде дуже доречно. Це якщо ми створюємо дизайн, ми хочемо повторити дизайн чогось. Скажімо, в нас є фотографія ось така. Фіат 500 1950 якогось там року. І нам, скажімо, подобається його дизайн. Ми хочемо створити щось зовсім інше, але взяти якийсь елемент
елементи дизайну. Звідси. Ну, звісно ж, якщо ми напишемо Санта-Клаус, то це буде щось таке незрозуміле. А це мається на увазі з нематеріального світу. Або я експериментував, в принципі, таким чином можна створювати якихось міфічних тварин, якщо завантажити фотографію в тварини, а за промптом писати щось інше. Ну, буде якийсь міфічний гібрид. Ну, подивимось, як це працює з нематеріальним світом. Ну, скажімо, давайте почнемо з чогось такого. Тут можна створювати, ну, наприклад, як мені здається, або об'єкти приблизно одного класу. Ну, давайте щось таке, транспорт або якийсь інший, скажімо, бульдозер хай буде. Ну, Control-Net-Weight підбирається експериментальним шляхом, не знаю, хай буде десь так, 0,3-0,4, ну, подивимось. Тобто він нам має запропонувати дизайн бульдозера, де будуть якісь елементи від, ну, це точно не те, в цьому, мабуть, щось є. Це, скажімо, ідея для нової серії фільму «Шалений Макс». Ну, це щось дивне, ну, але, скажімо, зрозуміле. А ще є така ідея, що якщо нам подобається дизайн чогось, ми можемо намагатись створювати інші якісь предмети іншого класу, для дизайнерів, де б були відображені якісь елементи дизайну цього базового зображення. Ну, скажімо, хай це буде кухонний комбайн. Так, я подивився, як це писати правильно, фуд-процесор. Якщо це іншого класу, скоріш за все, треба буде збільшити Control-Net-Weight. Мабуть, воно не дуже повторювати дизайн зараз буде. Подивимось. Так, це, ну, просто кухонний комбайн. Це просто комбайни. Да, збільшуємо, ну, десь вдвічі, мабуть. Це теж генерація десь один токен, да? Да, один токен на зображення. Ну, в принципі, ми от... Це взагалі якась маячня. Звісно, не може докладно кухонний комбайн повторювати оцей фіат. Але ж якісь елементи там, ну, дизайну органів керування, ну, цю передню панель, скажімо, можна і попрацювати над цим, як на мене, може бути цікавим. Ну, це щось таке. Тобто, ну, ідея така, що ми за базу беремо дизайн якогось предмета, який подобається нам, а далі намагаємось створити щось інше, як, ну, це як приклад ідей, якщо в нас немає своїх ідей, або як якщо нам не подобаються власні ідеї, якщо ми хочемо побачити. Ну, ця передня панелька, як на мене, доволі цікава. Це як для того, щоб уявити те, що ніколи не існує. Те, що ніколи не існувало, і створити щось нове, що буде нагадувати щось те, що сподобається нам. Ну, от як приклад. В принципі, в мене, мабуть, все.
Так. Як ви думаєте, така ідея синтезу двох дизайнів і отримання чогось взагалі нового, де може бути використано і взагалі? Яка ідея може прийти? Упс. Так, все. Дякуємо. Цікаво, потрібно помислити над цим. Навіть в мене нічого так з першого погляду, крім якихось проєктів для розширення дизайнерського простору, не виходить. Щоб... Так, це доволі специфічна історія. Я, чесно кажучи, не знаю, як використовувати в навчанні, ну, але ж якщо ми вже так, я намагався розібратись в цьому Леонардо, ну, ось така ідея, ну, споміркувати треба. А міфічні істоти можна створювати як персонажі певної його. Так, я намагався, але тут треба дуже ретельно оцей сповзунок цей підбирати, щоб вони виглядали симпатичними, а не жахливими. Тому, ну, я намагався поєднати там гепарда з бегемотом, ну і так далі. Ну, таке собі. Щоб правильна кількість кінцівок була і так далі. Ну, тут можна погратися, але ж обережно. Цікаво, дякуємо. Дуже-дуже дякуємо. Так, продовжуємо нашу зустріч. Пані Олена, будь ласочка. Ми... Дуже рада. Я сьогодні хочу запропонувати ресурс, який називається Вохо, для створення відео. Вони дуже коротенькі відео, але, на жаль, вони не перекладаються з англійської мови. Тому як міжпредметні зв'язки можна використовувати на уроках. І зараз покажу, як це працює. А, це ж мені треба вам показати. Ну, будь ласка. Зараз. Пані Оксана, я так розумію, вчителька англійської. Так, будете допомагати перекладати. То буде в нагоді. Вам зараз видно, так? Да. Так. Ось так виглядає сторінка. Там треба через Google зайти і зареєструватися. Треба ввести отут запит, що ви хочете побачити. Ну, наприклад, я ставлю запит «Імунітет – наш захист». Нажимаємо «Генерувати», чекаємо, дуже швидко відбувається генерація. Вони надають безкоштовно 100 кредитів. Одне відео займає приблизно 10 кредитів. Кредити одноразово? Бачите, відраховано 10 кредитів на створення відео, бачите? І зараз піде саме відео, воно дуже швидко йде. Озвучка, але йде ще і субтитри паралельно. Чогось не хоче завантажити. І тут у вас написано, про що власне це відео. Бачите, 30-секундне. Зараз зачекайте. 30-секундне відео, стійкість імунної системи, яка захищає нас від хвороб. Так. Скрити. І ось так. Facing off against harmful viruses and bacteria. Strength in numbers, immune cells working together. Building defenses with vaccinations and healthy habits. Our bodies, the ultimate protectors against illness. So, have you realized how amazing our immune system is? Do you ever wonder how our bodies protect? Відео закінчилося, так? І дивіться, якщо у вас ви хочете, ну, дуже там швидко йде, так, текст. І ось весь текст покадрово розписано. Ви можете учням запропонувати так його перекласти, так? Якщо хтось не встигає на слух краще йому перечитати зайвий раз. Можете застосовувати зміни, змінювати текст. Я намагалася ввести тексти українською мовою, але воно не генерує, якщо українською мовою. Можете змінювати картинки, які вам створив штучний інтелект на власний розсуд.
І проблема, коли я спробувала його завантажити, воно мені пропонує перейти на платну версію. Ось, бачите, 11.50. Ну, як варіант, можна просто на уроці продемонструвати дітям з екрану. Ну, в принципі, швидко саме генерується, не потрібно витрачати час. І ось тут є, власне, вся історія, якщо, ну, моя історія, де я складала, а це стільки сьогодні. А, ось, бачите, коралеві рифи в небезпеці. Також дуже коротко, але зрозуміло. Скільки кредитів на день? На день не знаю скільки, але одне відео 10 кредитів і всього безкоштовно дають 100 кредитів. Ага, тобто це кредити не поповнюються, так? Да? За платну версію тільки. Ага, зрозуміло, зрозуміло. Ви можете їх купити, от я хотіла тут, сьогодні набирала, купити за $10 вам нададуть 260 кредитів. І, напевно, нададуть доступ скачувати. Ось такий ресурс. Ну, як варіант для, знаєте, для різноманіття він може бути. І достатньо тільки назву. Назву теми, і на цю назву теми 30-секундне відео генерація. Так. Ви знаєте, я дітям пропонувала неодноразово, і у нас є і в Кахуті, коли ми з ними в класичну гру граємо на уроці, я пропоную завдання англійською мовою, запитання. То ви надаремно дітей трошки ми недооцінюємо, вони дуже швидко розуміються на питаннях цих і відповідають. Ну так, і це добре, коли мова, якою мовою ти читаєш і розумієш, що англійська. Міжнародно. Можна використати, бачите, можна залогуватися з декількох аккаунтів використовувати, якщо у вас є, наприклад. Також буде так, як варіант обійти, як я, наприклад, користуюся на цьому ресурсі Хейген, який я розказувала. Кожного разу, коли я заходжу, мені дається лише один кредит. Але навіть оцей єдиний один кредит на одне хвилинне відео мені вистачає, наприклад, хватило, щоб я записала, підготувала привітання до Дня Соборності України. Мені цього вистачило. Ну, супер, так. І мотивація. А можна учням запропонувати, щоб кожен зі свого аккаунту зробив. І буде відразу колекція до певної теми. І проаналізувати штучний інтелект, яке відео зробив, де там правильно написав, де неправильно, що мається. Так. Дуже дякуємо, супер. Пані Оксана, як ви вважаєте, корисно, не корисно, якісь ідеї у вас виникли? Ну, це є перше, бо що мені сподобалося. Ну, треба попробувати з учнями. Скажіть, будь ласка, коли правою кнопкою миші натискаєш на поле, воно не перекладає інтерфейс? Ну, на чисте поле. Ні, ви його повинні скопіювати і в перекладач забити, і тоді воно вам перекладає. А, ну якщо, ага, я зрозуміла. А ні, перекладу інтерфейсу, це ж, вибачте, переклад інтерфейсу, це ж налаштування браузера вашого. Якщо у вас є відповідні налаштування, він може перекласти вам. Ні, це якщо автоматично, дивіться. Автоматично. Якщо з дітьми, ну, в принципі, з тими, що я працюю, вони англійською вже нормально. Коли я щось показую своїм колегам, ну, от ми працюємо, їм цікаво там, їм важко англійською інтерфейс читати. Ну, взагалі, що там робити, які кнопочки. Ми робимо так, вони не налаштовують автоматичний переклад. Я натискаю правою кнопкою миші. Вискакує тільки на пусте поле, щоб не на якісь кнопочки або на щось там. І там так читаєте в менюшці, йде перекласти на таку-то мову. І тоді весь повністю інтерфейс стає україномовним чи російськомовним, ну, яка мова у вас там забита. Просто цікаво, чи сам інтерфейс, чи він зміниться, бо, наприклад, колегам моїм нелегко, якщо англійська, і сам інтерфейс нелегко. Ну, Google Chrome надає можливість перекладати сторінку.
тією мовою, якою ми там... Яка, ну, яка зазначена на початку. Тоді воно легше, я ж кажу, дітям якось ні, вони англійську швидше ж, знаєте, вони і мультики, і ігри в них, і все англійською. Вони тільки, якби з ними сидів і казав їм, як це перекласти, то як це. І отам я вас бачила, діпл перекладач, да, це найкласний перекладач. Мені він дуже подобається, чітко, він гарно перекладав. Речі не будує правильно, да. Я якийсь хотіла вам тільки що сказати, забула. Зараз я подумаю, щось я хотіла ще вам сказати. Зараз. Ну, оцей мені сподобався, гарно. Тільки мало, що безкоштовно, звісно. Мало відео можна... Яке ми дивилися зі штучним інтелектом півгодини, да? Півгодини генерації відео на місяць. Як він називається, цей ресурс? Отам Олена, здається, минулого разу розповідала про так в літі ж він бере зі стоків, тут генеруєш вас оцей вохо, а там він бере з вже тих, що є відео. Що ви пропонуєте, да, до озвучки? Скажіть мені, це в мене за цим фліки. Ми коли з вчителями позавчора пробували робити, чомусь не пішла озвучка. Грала українську мову. Те, що вони вибрали музику, да, аудіо. Тоді не чути, не було голоса, який озвучував. Там треба налаштування може було зробити, озвучка на передній план, а фонова музика на задній, там, з гучністю. Оскільки я пам'ятаю, там озвучка, там фонова музика виставляється одного разу на початку, а далі в кожному кадрі ви пишете окрему озвучку текстом. Написали, це все зробили, музика йде, а озвучки не було. Коли я просто гралася з оцим фліки і включила свою картинку, одну я зробила, і написала текст, постійно одна картинка, а текст мінявся, тоді озвучувало жіночим голосом, бо чоловічим написало платна версія. Тільки жіночий дало мені безкоштовно. А от у відео чомусь оце, хай я ще пограюсь, подивлюсь, може щось мене те натиснуло. Це я у вас побачила, мені сподобалося. Вчителям зайшло це, що так відео робити з дітьми, різні варіанти можна зробити. Так, добре. А цей, коли беруться з футажів, я подивилася InVideo. Цей ресурс ми розглядали, і можна, але він теж генерує англійською мовою. Англійська мова буде, там можна змінювати текст, можна прописувати навіть свій текст, пропонувати, виставляти, наскільки довгим потрібно бути відео, від декількох секунд до 5 хвилин. І дається на місяць 30 хвилин, і наступного місяця це буде оновлено. О, це супер, так. Так, і ми розглядали на нашій зустрічі, цей ресурс називається InVideo. Я ще посиланнячка на цю нашу зустріч скину під нашим відео, що ми сьогодні зустрічаємося. Ось. І там ми пробували робити по таким загальним темам досить непогано. Наприклад, навіщо математика в повсякденному житті потрібна? І досить непогані такі в нього були прописані речення і підібране відео за кадром. І це відео можна теж змінювати одним натисканням кліку. Якщо якась картинка або відео не подобається, то бібліотека відео з'являється і можна замінити в залежності від того, як контекст цього відео йде. Добре. Які ще у нас питання? Я думаю, що ми попрацювали досить плідно, познайомилися з новими або ресурсами, або функціями ресурсу, який вже розглядали. Дуже рада, що ви з нами знаходите час у вихідний день. Я бажаю всім нам здоров'я, віри, все буде добре. Обіймаю кожного, тримаємося. До нових зустрічей, будемо зустрічатися і ділитися. Дякую, що ви з нами. На все добре. На все добре. До побачення. До побачення.